Вважається, що працевлаштуватися чоловікам з України в Польщі значно простіше, ніж представникам слабкої статі. Насправді в цій країні діє такий принцип: якщо хочеш працювати, то без роботи ти не залишишся. І я вирішив, друзі, сьогодні вам розповісти, де можна знайти жінкам з України в Польщі роботу і в яких саме напрямках. Промислові підприємства. Їх можна об'єднати в єдине ціле. Вакансії на фабриках, харчових і промислових комбінатах в Польщі з'являються регулярно. Сюди, як правило, потрібні жінки для виконання робіт із прибирання територій, фасування товарів, їх сортування, роботи на поточних лініях і так далі. Особливість таких вакансій в тому, що для того, щоб претендувати на них, не потрібно мати якісь-небудь особливі навички. Головне бажання – це працювати. Оплата на такій роботі найчастіше погодинна, а робочий день може тривати 10-12 годин. Сфера обслуговування. Офіціантки, доглядальниці, покоївки також часто потрібні в різних містах Польщі. На такій професії навіть обмежень за віком часто немає. Вимоги мінімальні. Польську мову теж можна знати лише на побутовому рівні. Зате часто можна знайти вакансію з проживанням, наприклад, в пансіонаті для людей похилого віку, або в разі роботи нянею для маленької дитини. Краса та догляд. Перукарі, візажисти, майстри з манікюру також без роботи в Польщі не залишаються. Місцеві жінки люблять доглядати за собою і витрачають на це багато часу і коштів. А значить, ці професії завжди будуть затребувані на ринку праці в Польщі. Вимоги в таких оголошеннях по роботі, як правило, такі. Досвід роботи в галузі, готовність навчитися і підвищувати кваліфікацію, вміння працювати з людьми і знання польської мови тут обов'язкове. Погодьтеся, не так багато, а доходи майстрів-професіоналів цілком пристойні. Сільське господарство. Складно назвати роботу на польських фермах чисто жіночою, але все ж вакансій для представниць жіночої статі тут дуже багато. Таких як збір ягід, грибів, яблук дуже популярний серед іноземок, особливо тих, хто вважає за кращу сезонну роботу в Польщі. За невеликий сезон в сільськогосподарській галузі можна заробити кругленьку суму – близько 5-6 тисяч злотих, але при цьому вимоги до працівників зведені до мінімуму. Торгівля. Продавці-консультанти потрібні в Польщі постійно. Чи не в кожному торговому центрі на вхідних дверях в той чи інший павільйон висять оголошення про те, що потрібні працівники? Більше того, з появою великої кількості постійно проживаючих у Польщі іноземців, багато власників торгових об'єктів навіть раді тому, що їх продавець може говорити як польською, так і англійською, так і російською, ну і, звичайно, українською мовами. Адже в такому разі йому набагато простіше знайти спільну мову з його співгромадянами. А значить, продати вам потрібну річ такому продавцю набагато простіше. Мінус таких вакансій в тому, що у багатьох продавців змінний графік, що не завжди зручно жінкам, які в Польщу приїхали з дітьми. Треба сказати, що ринок праці в Польщі досить різноманітний, і знайти роботу можна незалежно від вашого віку та статі або країни походження. Головне – це поставити мету, і тоді без роботи ви точно не зможете залишитися. Ну а наразі у мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І побачимось до наступного відео.